Питання родючості ґрунтів актуальне завжди, особливо в наш час, час інтенсивних технологій. Агроном із 46-річним досвідом Андрій Гніденко на власному досвіді пересвідчився, що поліпшити структуру ґрунту за короткий час можливо. Навіть можливо, наголошує, підвищити вміст гумусу. Андрій Борисович ретельно відстежує стан ґрунтів на кожному полі. От на цьому, де ми стоїмо, дивлюся, значить, аналіз. Ну, нам Смілянська агрохімлабораторія робить на кожних 5 років. У 2009 році на цьому полі було 5,8 pH, складав кислотність ґрунту, підвищується, стало 5,9. По гумусу, в 2009 ми робили по цьому полі гумус, було 2,6, стало 2,8. Оце я кажу, що 13-му стало 2,8. Восьмий рік господарство Обрі співпрацює з компанією БТУ Центр, відомим в Україні виробником біологічних препаратів. Саме їм завдячує Андрій Гніденко поліпшення ґрунтів. Попередник — це тут Ріпакова площа, а от рядом, там, де ми дивилися на той соняшник, що ми літом на нього чи весною стояли, був гумус 2,7. В 2013-му став 2,9. Це ми тільки два рази внесли із 2009 по 2013, два рази на цьому полі вносили. Ще не брали навіть інших елементів, тільки один працював перший раз біодеструктор, і слідуючий етап був екостерн. Вже гумус став 2,9, буквально за 5 років. Це дуже рідкий випадок. Так, напевно, пощастило Обрію, що працює господарство на важких суглинкових ґрунтах. Але врожаї тут отримують щедрі. Попередник цієї пшениці, ріпак, приємно вразив господарів. Він вирощувався із застосуванням препаратів торгової марки «Жива земля», виробником яких є БТУ-центр. Оце на цьому полі 43 центнери. Ще одне є поле, де теж мені там різні спеціалісти казали, ми зібрали майже 48, не вистачило 2 центнери. Ну, ми б його зібрали були до 50, але маса там така була, що комбайни її брати не могли і витеребили трохи. Німецький кейс не міг іти. Ми тільки давили своїм Т-150 і Солохою, а тоді вже в другий слід вже йшла борона ведерштатовська Carrier 820. Але зараз, через 2 місяці після збирання ріпаку, пожнивних решток майже не залишилось. Ріпак надзвичайно був грубостеблий, ну і прийшлося для прискорення розкладання оцих решток, ми примінили екостерн. Примінили екостерн, 1,5 літра екостерну влили сюди на цих 55 гектарів і дали по 15 кілограм карбаміду. Ну, ви бачили, що тут робилося. Тут ріпак був такий, лежав як соняшник або як кукуруза товщиною. Ну і буквально до початку сівби ми вже знайти щось із того ріпака не можемо. Ну, вже таких стебел тут навіть, щоб ми їх шукали десь там під земелі, викопали, то немає. Із посівом пшениці вносять складні добрива, але без біологічних препаратів торгової марки «Жива земля» не обходиться. Ламардор Про вносили протруювач 0,5 літра на гектар і давали по 300 грам азотохвіту, давали по літрі органіка і по літрі хелп-роста і давали по 300 грам ліпосаму. Це насіння. Ну і одночасно я наперед уже взяв у БТУ-центрі, взяв по грам 150-200 грам теж азотохвіту, по 300 грам органіка і по грам 300 ліпосаму теж дати, щоб пшениця в зиму вже війшла нормально. Якщо погодні умови складуться оптимальні, можна буде сподіватися на рекордний урожай. Адже пшениці урожаю 2017 року, які дали найвищий урожай в окрузі, біопрепаратами оброблялися лише навесні. Ми давали навесні хелпрост, давали азотохвіт, давали органік баланс. Але результат був показовий. Ми пшениці отримали, не дивлячись на такі складності, які в цьому році є, 58 центнерів з гектара. Зернових 53 на круг, це рання група зернових, район 41 центнер, це вже можна порівняти. Ця ж пшениця за біологічними технологіями вирощується з початку осені. Щойно зійшовши, вже здивувала агронома своїми всходами на 6-й день після посіву. Кукурудза також радує досвідченого агронома, хоч опадів протягом її вегетації було втричі менше, ніж зазвичай. Може не бути минулорічного врожаю 124 центнери, але сотка –
тут набирається, це однозначно. І це такий результат після сильного стресу, який пережили ці рослини весною. Ми її спасли від морозів, які вдарили в травні місяці, а морози були в нічний час, доходили до мінус 2 градуси. І ця кукуруза, я вже думав, що з неї нічого не буде. Ну тільки завдяки азотоквіту, завдяки органіку спеціального балансу для вегетатики рослин, ліпосаму, ми її витягнули, і вона на сьогоднішній день одна з кращих кукурузів не тільки в районі, мабуть, у цій окрузі. Я кращої не бачив. Я вже бачив, яка вже посохла, яку вже готуються молотити буквально днями. Буквально днями, а є такі, що вже й молотять її. А ця кукуруза, ви її самі бачите, вона ще буде в нас стояти ну приблизно неділь три, не менше, для того, щоб її збирали. Але комплексом біопрепаратів оброблили не всі площі, і різниця в стані культур відчутна. Ця дуже швидко пішла, бо ми зразу, не дивлячись ні на що, тільки морози перейшли, і ми зразу через два дня бігом її накривали. А ту не накрили, а накривали вже тоді, коли вона піднялася до 4-5 листка, і таким методом вона присіла до сьогоднішнього дня. Вона вже себе не... Там уже врожай такий не буде, звичайно, як тут. Ми зорієнтовані на органічне землеробство, каже Андрій Борисович. Тому де тільки можна замінити хімічні препарати на біологічні, це обов'язково роблять. Починали з деструктора, потім брали екостерн, потім вже беремо екостерн органік. І от на цьому полі ми вже тут разів три за останніх років 6-7 вже вносили деструктор. І зміни в стані ґрунтів відбулися суттєві. На цьому полі ми стоїмо, гумус складав 3,3%, то він вже виріс 3,34%. Значить, на 0,4% за буквально тільки за 4 роки гумус піднявся. Гумус сам по собі, ми його, звісно, стараємося і далі будемо підвищувати, і будемо брати екостерн. Європа вже 30% Європи площ сільськогосподарських угідь займається органічним землеробством. А вони нам все дають, щоб ми кидали мінеральні добрива, кидали всі мікро-макроелементи для того, ну ніхто не каже, що ми там 30% вже продукції кормимо населенням тільки органічною продукцією, чистою. Соняшники, а це високопродуктивні гібриди, також сформували гарний урожай. І знову ж таки, наголошує Андрій Борисович, завдяки біологічним технологіям. Навіть за нестачі вологи вони спрацювали ефективно. На минулих роках він у нас давав десь 43-42 давав, а в цьому році така біда, що він оце, якщо 34-35 витягнемо, то це добре буде. От. Ну, це я вважаю, що для цього року це добре, для соняшника. Ну, саме перше, оце тут ми вносили Ground Fixed. Оце 5 літрів на гектар. От, помимо того, що ми давали 110 кілограм НПК сюди, 15-ки. Ну, і ми оце дали 5 літрів, як вносили ґрунтовий гербіцид, дали 5 літрів Ground Fixed. І надіємося, що тут-то він перещугляє всі гібриди, які тут у нас посіяні. Потім обробили соняшники лише один раз. Внесли фунгіцид хімічний, от карбендазім 500, і плюс до карбендазіма давали по літрі азотохвіту, давали по літрі органіка балансу і давали по 300-350 грам ліпосаму. І більше нічого. Оце ми обробили, побачили, що маса пішла. Андрій Гніденко розповідає, що із керівником господарства в підборі технологій вирощування культур вони однодумці. У нас надзвичайно цікавий керівник, який власник, засновник селянсько-фермерського господарства «Обрій», який працює вже 15-й рік. Возний Михайло Віталійович, він вже не жаліє ніяких коштів на те, що був урожай. І для родючості ґрунту, і разом з тим для рослин, наприклад, ми співпрацюємо вже з БТУ-центром 8-й чи 9-й рік, от, то ми вже достатньо набили, як кажуть, і досвіду, і бачимо, що все-таки і беремо те, що воно сприяє і підвищенню родючості ґрунту, і сприяє тому, що не палимо цю рослину, не припікаємо її, а навпаки даємо, щоб вона жила, щоб вона міцніла і щоб давала відповідний врожай. Препаратами органічними треба займатися і дуже серйозно.
це наше майбутнє і за ними майбутнє. Тому що не простить нам і земля ця, і не простить ця рослина. Компанія БТУ «Центр» – це один із найпотужніших в Україні виробників біологічних препаратів. Її фахівці завжди готові допомогти господарнику отримати більше врожаю, підвищити його якість і, що найважливіше, збагатити ґрунти. Основними біопрепаратами, які є для оздоровлення ґрунту, це є наші деструктори стерні, і такий лідер серед них – це препарат «Екостерн», який насамперед оздоровлює як поживні рештки, так і ґрунт, прискорює розтання поживних решток. Препарат «Граундфікс» – це наше високоефективне мікробіологічне добриво. У нього таке дві основних функції – це збільшення елементів живлення для рослин за рахунок азотфіксації і часткової мобілізації фосфору калію. І друге таке основне завдання – це збільшення коефіцієнту використання елементів живлення з внесених добрив. Також ми ще для ґрунту рекомендуємо застосовувати наш біологічний фунгіцид «Мікохелп» для кращого оздоровлення ґрунту від збудників тих чи інших хвороб. БТУ «Центр» має широкий ряд біопрепаратів для всіх галузей сільського господарства. Кожен із них унікальний. Зараз у пік осінньопольових робіт актуальними є як біодеструктори стерні, спроможні за короткий час розкласти пожнивні рештки і збагатити ґрунт органікою, так і препарати, покликані захистити насінину. Крім того, препарати торгової марки «Жива земля» спроможні забезпечити повноцінне живлення рослин. Для посіву озимих культур ми рекомендуємо на пожнивні рештки попередника або передпосівною культивацією внести екостерн 1 літр на гектар і препарат граундфікс 2-3 літри на гектар, що нам забезпечить також краще стимуляцію проростання, обеззараження і краще забезпечення рослини елементами живлення. В минулому році одній з філії компанії «Укрлен Фармінг» був поставлений дослід під попередник озимої пшениці, внесений екостерн 1 літр на гектар і 3 літри препарату граундфікс. Різниця в урожайності між дослідом і контролем склала 14,8 центнерів з гектара. Я рахую, це дуже велика пшениця. Да, це озимої пшениці. Для обробки насіння теж ми рекомендуємо навіть в бакових сумішах з хімічними засобами захисту давати органік баланс 1 літр на тонну, хелпрост насіння 1 літр на тонну і прилипач липосам 0,3 літра на тонну. Андрій Гніденко уже й не сумнівається в беззаперечній доцільності застосування препаратів торгової марки «Жива земля». Каже, вони мають високу ефективність, значно дешевші за хімічні засоби захисту та міндобрива, а тому є найбільш вигідними з економічної точки зору. І що найголовніше, наголошує Андрій Борисович, працюють препарати БТУ «Центра» на майбутнє, адже збагачують ґрунти, які ми маємо передати у спадок майбутнім поколінням.